Вітаю! Челендж юних тіктокерів із крадіжкою ковпачків з машин завершився розбитою автівкою та схоже кримінальним провадженням для чоловіка, який зовсім не розуміється на соцмережах, але вправно володіє лопатою. Днями у Полтаві власники машини помітили, що хтось вкрав ковпачки. Переглянули відео з реєстратора і побачили ось таку картину. Жінка виклала це відео у соцмережі і описала, власне, що сталося. Невдовзі відгукнулась мати одного із хлопців. Вибачилась за сина і призначила на вечір зустріч із власником машини. Прийшла не сама, а із цим чоловіком з лопатою. Далі без коментарів. А зачем ви підлазите мені під? А зачем ви лезете мені під машину? А? 4. Це мій двор. Бей. Отак, приїхав власник машини на своє подвір'я, ще навіть вийти з автівки не встиг, а тут така зустріч. Оце піз... Та щас будуть ті колпачки. Ні, щас будуть колпачки. Щас будуть. А ти убери лопату, я вилізу. А убери лопату. Мені не з тобою поляки. Чорт, ти чо з чим? На цьому відео обривається, і невдовзі про інцидент вже звітують у поліції. Кажуть, встановили особу чоловіка з лопатою, виявляється, він побив чий сусідський автомобіль. Наразі дізнавачі з'ясовують усі деталі конфлікту, оцінюють його наслідки та визначають роль кожного учасника. Попередня кваліфікація злочину – грубе порушення громадського порядку. Що ж до двох хлопчиків, які вкрали ковпачки, одному 10 років, другому 11, вони ще не досягли віку для адмінвідповідальності, тож, ймовірно, дістанеться їхнім батькам. А тепер розкажу про вибух у столичному торговому центрі. Таке повідомлення отримали вранці поліцейські Оболонського району. Вже на місці правоохоронці з'ясували, що в повітря злетів поштомат. Як виявилося, в одній із скриньок здетонував саморобний вибуховий пристрій. Чи був він відправлений поштою, чи хтось націлено підсунув небезпечний предмет саме у скриньку, з'ясовують слідчі у рамках кримінального провадження. Тим часом про майже ідентичну історію звітують вже одеські правоохоронці. Одеські правоохоронці розслідують обставини пошкодження майна у поштовому відділенні на Миколаївській дорозі. Вибухотехніки встановили, що так само в одній із скриньок здетонував саморобний вибуховий пристрій. Він складався з електротаймера, акумулятора та петард. В жодному випадку ніхто з людей, на щастя, не постраждав. А от в наступній історії без травм вже не обійшлося. Мова про ранкову ДТП на Повітрофлотському проспекті. Тут зіштовхнулись мотоцикліст та мікроавтобус. Ще до приїзду нашої знімальної групи до лікарні забрали кур'єра, водія двоколісного. А в якому состоянии забрали? Плечо сильне і таз, он говорить, очень. Не знаю, може там трещина или перелом, ніхто не знає. Врачи забрали сразу його. В мережі вже гуляє відео перших хвилин аварії. Байкеру саме допомагають лікарі. Що ж до подробиць ДТП. Колега постраждалого водія встиг поспілкуватись із свідками подій та переповів нашому репортеру, як все сталося. Бус їхав з цієї сторони, коли зелений загорівся, типу бус хотів різко перескочити. А по факту, як воно було на самом деле, це треба дивитися вот на стовбі, є камера. Та схоже, відео з камер спостереження і не знадобиться, бо водій бусу хоч і неохоче, але підтверджує цю версію. Доброго дня, припрошую, можемо задати питання? Я вибачаюсь, ну зараз без... Ну, я дуже швидко, хвилинку, будь ласка, бо ми почули бік скутеристів. Розкажи, будь ласка, як це було? Він стояв на світофорі. Ну, стояв чи рухався? Вони кажуть, на зелений він їхав. Ну, він їхав на зелений, і я їхав на зелений. Так. Тобто, я звернув сюди, ну, на півкорпуса я вже був тут. Він навіть не тормозив. Чому чоловік не пропустив зустрічний транспорт перед поворотом ліворуч, водій так і не пояснив. Як бачите, в житті буває різне, та я щиро вірю, що невдовзі усі антигерої моїх історій отримають справедливе покарання. І, звісно, дуже б хотілося, щоб раптом не покарали ні в чому невинних людей.